Зрання працівники комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука проводять обрізку дерев. Така робота доволі важка, адже цілий день комунальники працюють руками, піднімаючи важкі секатори догори, аби зрізати непотрібні гілки. Свій шлях працівники «Благоустрою» розпочали з півзаводу. Ми сьогодні працюємо по вулиці Лесі Українки. Почали ми працювати від півзаводу і дійшли вже почти до кінечної молодіжного. І ми робимо санітарну обрізку тополей. Піднімаємо крону, щоб де дуже заросло і де дуже багато виросло в землі. Тут теж вирізаємо ці побіги. На узбіччі міських доріг росте багато дерев, які розлогими гілками перекривають водіям видимість на проїжджій частині. Тому така обрізка дерев вздовж узбіччя автошляхів вкрай необхідна. Тополя ми убираємо парослі з тополей, щоб не було, не росли вони через те, що будуть великі виростати, вони не нужні там. А тут ми піднімаємо крону, робимо санітарну обрізку для того, щоб і транспорту було, і людям, пішоходам хорошо було ходити, видно. Ну і дереву буде легше, якщо ми обріжемо лишні ветки, які їм не нужні. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.